Ретро-автомобілі, червона доріжка та вечірні вбрання. Так у Запоріжжі стартував другий міжнародний кінофестиваль. Цього року на конкурс подали понад 2500 фільмів зі 107 країн світу. З них обрали 18 українських та 28 закордонних фільмів. Представники журі зазначають, що цього року фільми, представлені на конкурс, дійсно варті уваги. В програму ввійшли номінанти на премію «Еммі», учасники програм європейських кінофестивалів, наприклад, «Берліналі». А были в программе фильмы с известными актерами, например, Катрин Денёв. Были работы игровые, которые можно было спокойно отнести к крупному голливудскому студийному и европейскому кино. Ну и, конечно, документальное кино, которое тоже было разным и интересным. Я думаю, это задача всей нашей страны. И каждый город должен вносить свою лепту, потому что это очень мощный инструмент развития культуры наших українців. Це, звісно, розвиття конкретно українського кіно і конкретно запорозького. Щоб обрати кращих, знадобилось декілька днів на перегляд. І ось журі визначилось з переможцями. У кожній з категорій обрали найкращу стрічку. У категорії «Документальний фільм» перемогу отримав фільм «Між пеклом і раєм» українського режисера В'ячеслава Бігуна. Він створений за матеріалами першої української екологічної справи в Європейському суді. Я неудачник, але це временно. Я неудачник, но я решаю проблемы. А це вже кадри з фільму «Клуб невдах» українського режисера Олександра Онуфрієва. Стрічка отримала приз глядацьких симпатій. Це фільм про групу людей, які зі своїми проблемами приходять до психолога. Кожен вважає, що виходу з ситуації немає, та під час спілкування один з одним вони розуміють, що все не так складно, як здається на перший погляд. Мені захотілося показати людям, що зачастую те, що ми сприймаємо як катастрофу, катастрофою не є. Нужно просто выдохнуть, посмотреть на проблему с другой стороны, и окажется, что все это вполне можно решить, если подойти к этому с хорошим настроением и с юмором. Також у рамках фестивалю визначили кращі закордонні фільми у кількох номінаціях. Переможцем у категорії «Документальне кіно» став французький фільм «5 років після війни». В ньому розповідається про те, як нелегко живеться дитині, в котрої батьки різних національностей. Цього року в рамках фестивалю відбувся і конкурс аматорських відеороликів. Найкращою стала робота «Як виглядає мрія». Її зняли учні гімназії «Орт-Алеф». В основі сюжету – справжня історія однієї зі школярок. А головна ідея стрічки – нагадати глядачам, що мрії здійснюються. Анна Кулькова, Олексій Чернявський, Сергій Регида, телеканал «Зет».